Це Сєвєродонецька багатопрофільна лікарня. Сюди щодня доставляють хворих з пневмонією. Лікар-терапевт Микита Журавльов – один з перших лікарів, який таких пацієнтів зустрічає. Все пневмонии госпитализируются в терапевтическое отделение. Далее им набирается ПЦР. Это анализ, который покажет, есть у больного COVID, заразен ли он сейчас, либо не заразен. Если подтверждается COVID позитивный результат, получаем, он направляется для дальнейшего лечения в инфекционное отделение. Біля інфекційного відділення черга з машин швидкої допомоги. Проблематично здати больного, тому що все забито, міст не вистачає. Будемо зараз намагатися це зробити. А якщо зараз відмова буде в госпіталізації, куди будете їхати? Обрабатуватися, працювати далі. Це вже родственники будуть, мабуть, возити саму пацієнтку додому. Зараз прийдуть медработники, больного заберуть. Нас машину обработують, костюмы обработают, мы все аккуратно все снимем, костюмы отдаем в инфекционное отделение. Вот, и там обрабатывается, и мы отправляемся на подстанцию, на базу. Пацієнтів з коронавірусом заводять через спеціальні входи до боксів, де надалі вони будуть проходити лікування. Я вдягаюсь і приходжу до них теж через вулицю. Оглядаю, даю призначення, які ліки. І ми починаємо лікувати одразу від того, як він тут опинився. Борис Шишин – один з лікарів-інфекціоністів, який лікує пацієнтів із коронавірусом. За словами чоловіка, нещодавно він і сам лікувався від ковіду. У нас всього три лікарі, інфекціоністи. Ми всі вже познайомились з цим вірусом. Познайомились не тому, що ми такі, як скажемо, безалаберні і не використовували засоби. Ні. Просто кількість наших контактів з хворими за добу перебільшує 100. І тут і сестра, яка поступає в больні, вона продовжує бути. Ось це от основне, як це, средство защиты у медперсонала – халат. Маска, щиток, шапка, перчатки і у нас ці моющиеся ботинки. У цій лікарні 42 ліжка для пацієнтів з коронавірусом. Наразі вони всі зайняті. Тут на животі, це оптимальна позиція для больного з ковідом. Тоді удається якимось образом підтримувати низьку, на нормальному рівні сатурацію кислороду. Лікування одного пацієнта займає близько 2 тижнів. Ліків та засобів захисту, за словами Бориса Шишина, поки що вистачає. Не вистачає сил у лікарів, каже начальник управління охорони здоров'я Роман Водяник. Працівників десь вже зустрілись і перехворіли, хворіють. Десь процентів 40 медперсоналу вже з цією хворобою зустрівся. У нас вчора умер один із врачей в реанімації від пневмонії. Не змогли спасти нашого лікаря. Станом на 29 жовтня на Луганщині захворіло 3482 людини, вилікувалося 1198. Унаслідок ускладнень, спричинених коронавірусом, померло 69 чоловік. Владислав Уколов, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.